Телеканал «Репортер» вже підкорив західну, південну, північну частину України. Сьогодні ми приїхали на схід, до міста Маріуполя. Тут за 80 кілометрів триває операція об'єднаних сил. І села, які знаходяться навколо Маріуполя, вони знаходяться на лінії розмежування. Сьогодні у місті вже повним ходом йде підготовка до Нового року, тому я пропоную дізнатися, як маріупольці будуть святкувати цей новий 2022 рік. Ходімо з нами! Перш за все, для вашого ж світогляду пропоную ознайомитися ближче з історією міста. Маріуполь – місто обласного значення в Донецькій області. Розташоване на березі Азовського моря та має власний порт. Населення на 2021 рік становить майже 423 тисячі осіб. Маріуполь вважається промисловим центром України. У місті діють два великі металургійні комбінати, продукція яких становить значну частину експорту України. Цікаво, що засновниками Маріуполя вважаються греки. Маріуполь – це грецький город, це грецька назва, називається город Пресвятої Богородиці Марії. Этот город був созданий в 1778 году греками, которые переселились из Крыма, потому что греки в Украине, они жили исконно в Крыму. Маріуполь, во-первых, это такое дальнее напоминание греческой истории большой, скажем, Греции, которая была разбросана по разным уголкам мира и Европы. Надихнувшись історією створення Маріуполя, ми вирушили селами, в яких також проживають грецькі діаспори. Дорога виявилася непростою. Деякі з сіл розташовані в безпосередній близькості від лінії зіткнення української армії та гібридних російських військ. Місцеві жителі зізнаються, що у селі Гранітне регулярні обстріли та бомбардування вже стали нормою. Мы уже привыкли жить на линии ограничения, конечно, то, что у нас было в 2014 году, по сравнению, сейчас тишина и спокойствие. Стреляют часто, каждый день? Ну, стреляют, ну, бывает, что вот летали снаряды вот за месяц, вот в ноябре месяце у нас был обстрел опять. Несмотря на все обстоятельства, несмотря на войну, мы сейчас готовимся к новогодним праздникам. Структура села уже угасала. Было производство, предприятие, хоть небольшое, сельхозтехника. И в 2014 году побило все, разбили все. Работать нигде нет. Где-то одно хозяйство есть у Ленина, которое некоторые люди работают еще. Все разрушилось. Ходили, все, сделали водопровод, хотели сделать. Поставили насосную, скважину сделали, цистерны. Все разбили, все разрабили. Нет ни определенности, когда это все закончится, что это. Все люди каждый день в надежде на чем-то. У прифронтових селах функціонують школи. Діти першого та другого класу народилися на початку бойових дій. І єдина реальність, яку вони знали, це суворі будні війни та постійна загроза життю. На стінах шкіл поруч із плакатами щасливих дітей та географічними атласами є інструкції на випадок бомбардування. Незважаючи на всі жахіття війни, діти готують один одному різдвяні та новорічні подарунки. Хоча між словами відчувається, що головний подарунок – це життя та мирне небо над головою. Ежегодно мы готовили такие концерты, мы ставили сказки для детей и старались сделать их хоть немного счастливее. В наше время дети немного взрослеют раньше, и не хочется у них убивать эту веру в Новый год, в того же Деда Мороза. Хочется, чтобы они всегда верили в этот праздник и ждали чуда от него. Наше как село хоть находится на линии разграничения, но как бы мы потихоньку, как нам помогают. Ну, военные, как стараемся, чтобы наше село расцветало, там то открывается, магазины много открылось, как бы, ну, школа тепло. Несмотря на военные действия, наше село до сих пор процветает. Конечно, иногда стреляют, даже сейчас, по вечерам. Вот недавний случай, когда очень сильно бомбили, было страшно. Конечно, все отмечается, не хватает только салютов, которые не разрешают нам запускать. Вот, а так все как было, так и есть. Ну, первые годы, конечно, было такие, было страшно как-то, но сейчас уже привыкли. Да, сейчас таких прям боевых действий, ну, уже спокойно, в принципе. Что планируется на Новый год? Ой, ну, планы, конечно, есть на Новый год. Ну, отмечать, конечно, надеемся, этот год будет с семьей, да. Порадует нас, будет намного лучше, чем предыдущий.
Ми залишаємо сили, які розташовані на лінії розмежування у зоні проведення операції об'єднаних сил, та повертаємося до Маріуполя. Після побаченого і почутого дійсно не вистачає слів. Фактично, обласний центр та села розділяють лічені кілометри, але атмосфера досить різна. У Маріуполі повним ходом готуються до святкування. Зазначу, що патріотизм міста після тимчасової окупації відчувається в усьому. Маріуполь відкритий до інновацій та трансформацій. У місті реалізували наймасштабніший такий яркий проєкт. Тут представлені статуї голубей, їх 25. Символічно, що в Україні 24 обласні центри та автономна Республіка Крим. Ми знаходимося біля нашого рідного голуба. Це Одеська область, і на кожній статуї є QR-код, тобто можна просканувати та подивитись всю інформацію про регіон, про який ви хочете дізнатися. Все максимально просто. Скануємо, відкриваємо посилання, і ось що нам кажуть про нашу Одеську область. Звісно, оперний театр, будинок з атлантами, Дунайський біосферний заповідник і багато-багато іншого. Ми повернулися ввечері, щоб поспілкуватися з місцевим жителем. Наша співрозмовниця переїхала до Маріуполя з Шахтарська. Рідне місто наразі перебуває під окупацією. Головні складнощі, з якими стикається дівчина, це 36-годинна подорож додому, адже кордони самопроголошеними ЛНР та ДНР наразі закриті. После випуску 11 класу, це був 2018 год, я приїхала сюди на перший курс вчитися. Почему все-таки именно Мариуполь? Почему вот, да, ты с востока Украины? Почему ты не захотела поехать, к примеру, на юг Украины, в центральную часть Украины, где тоже есть высшее учебное заведение? Или все-таки ближе к семье быть? Ближе к семье я не смогла, так как это Донецк. Донецк это считается та территория. И там, как я считаю, нет будущего на данный момент, если все так и останется. Сколько у тебя времени занимает дорога домой сейчас? Вот сколько это по времени выходит? На данный момент, так как мы ездим не напрямую, а через Россию, это занимает около 36 часов, так как мы стоим на блокпостах. 15 часов занимает проехать блокпост. 36 часов, ужас. Скажи, как это было в мирное время, довоенное время? Вообще, за сколько можно было доехать с Мариуполя в Донецк? Думаю, за 2-3 часа можно было спокойно доехать. Наступного нашого співрозмовника ми зустріли на головній площі Маріуполя – театральній. Саме тут кожен рік встановлюють новорічну ялинку, а також проводять різдвяні ярмарки. Коли ми готували репортаж, новорічне дерево та прикраси вже були, однак не працювали. Ми знаходимося на проспекті Міра, ззаді мене театральна площа. Чесно говоря, для мене це дуже схоже на Дерибасовську, яка рідна і знайома для кожного одесита. Рядом зі мною Аліна. Аліна, привіт! Привіт! Расскажи, как вообще ты переехала в Мариуполь? Я поступила в Мариупольский государственный университет и учусь здесь уже второй год. Честно говоря, я когда приезжала, я очень волновалась, так как у нас в Северодонецке вообще было запрещено вот все эти салюты, фейерверки. Но в Мариуполе здесь не скажешь, то есть здесь люди живут на полную, все разрешено, то есть фейерверки часто. В Новый год они были практически каждые полчаса, поэтому здесь не ощущается никаких этих боевых действий. Часто ли здесь зимой собираются вот жители Мариуполя? Какая тут атмосфера обычно, вот именно в предновогодний период, то есть там 30 декабря, 31? В Новый год здесь очень классно, то есть украшают елку, вот здесь вводят кинотеатр и вообще много музыки, очень красиво. Вот эти ярмарки, их часто устраивают. Когда будет вот эта долгожданная раз, два, три елочка гори, потому что сейчас мы видим, что пока что она не горит, иллюминация тоже выключена. В каких числах это обычно вот работает уже? Ну, я думаю, на неделе, вот как раз Нового года, числа 28-го, все уже начинают ставить. Я думаю, все будет уже готово. Творча група телеканалу «Репортер» їде додому з двоякими відчуттями. З одного боку, в Маріуполі всі готуються до новорічних свят, так само, як і в Одесі. Але на наближених до лінії фронту ділянках усе менш життєрадісно. Ми бажаємо людям, які проживають на сході України, у новому році якнайбільше радісних моментів, щоб нарешті була тиша та мирне небо над головою. Одесити про вас пам'ятають та щиро співпереживають.
Ми не випадково знаходимося біля відновленого цьогоріч пірсу у Маріуполі. Саме тут я хотів би підсумувати нашу сьогоднішню, так би мовити, прогулянку містом. Дійсно, Одесу та Маріуполь поєднує найголовніше – це море. Тут воно Азовське, у нас Чорне, а також щирі та безмежно відкриті люди. Але є одна відмінність. У Маріуполі за 70 кілометрів звідси йдуть повномасштабні бойові дії. У нас спокій та мир. Тому давайте це цінувати.